до положення про департамент екології та природних ресурсів. Його основними завданнями є забезпечення на території області реалізації державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища, раціонального використання, відтворення охорони природних ресурсів, поводження з відходами, екологічної безпеки, заповідної справи, формування екомережі. Одним з завдань департаменту є планування природоохоронних заходів для фінансування з фонду охорони навколишнього природного середовища в Полтавській області. За звітний період було опрацьовано 154 заходи на суму 265,8 мільйона, і розмір фонду в 2019 році становив 80,18 мільйонів гривень.